Олександр Дубинський. Ви мали колись з ним розмову, зв'язок? Жодного разу я Бо саме він є автором ось цих всіх фільмів. І його редакція. декілька разів я бачив його висловлення там на Ютубі. Одне можу сказати, ну, така невихована людина використовує таку лексику. У мене враження, що десь в 90-х роках він виховувався на вулиці. Тому що слова не підбирає, і лексика така, знаєте, в поганому сенсі цього слова народна. Кличко у нас совмещает две должности и мэра, и главы администрации. И это совмещение за последние 5 лет привело к тому, что в Киеве просто пи***ц. Вот я вам как киевлянин говорю, в Киеве пи***ц. Дороги уничтожены нахуй. Инфраструктура уничтожена нахуй. Мосты уничтожены нахуй. Их просто нет. Перегрузка мостов 140-160% в час пик. А фактически при этом у Киева воруется по одному мосту через Днепр каждый год. Воруется понятно кем. Это Кличко и его кошельки.